Загальна площа лісів на землі – 38 мільйонів квадратних кілометрів, або ж близько однієї третини всієї суші. Найбагатша на ліси європейська країна – Фінляндія. 70% її території покрито лісовими насадженнями. Найбідніша – Великобританія. Тут ліси займають всього 6%. Україна в Європі за площею лісів посідає 8-ме місце. Найстаріші ліси знаходяться у нас на Закарпатті. Серед них – букові праліси. Найбільші їх площі розкинулись на захід від села Ділове Рахівського району. Це об'єкт Карпатського біосферного заповідника, який входить до сусідньої спадщини ЮНЕСКО. Тут площа древніх лісів становить близько 8,5 тисяч гектарів і утворює на Тячівщині Угольсько-Широколужанський масив. Це взагалі унікальне явище для Європи. В чому ж їх унікальність та яке їх призначення? Вони вже своїм існуванням вносять значний вклад у цю розвиток цього регіону. Це екостабілізуюча функція, це кліматоутворююча функція. І дуже важливий зараз момент – це глобальних кліматичних змін. Так от в цьому контексті праліси мають виняткову роль у акумуляції вуглекислих і інших парникових газів. От, скажімо, угольсько-широколужанські праліси, яких ми про сьогодні про які говоримо, вони займають друге місце у світі по акумуляції оцих парникових газів. Оце все ж є використання, це ж внесок цього в глобальну систему і, зокрема, у розвиток цього регіону. Це один момент. Ми якби говоримо, що як ми їх використовуємо? Ми не рубаємо, ми не палимо нічого, а вони є, вони існують. Вони друге питання – використання цих пралісів для збереження біологічного різноманіття, для підтримання балансу екологічного в цьому регіоні. От зверніть увагу, ми часто говоримо про Закарпаття, про екологічні проблеми, про паводки, зокрема. І часто, і не безпідставно говоримо, що вони є результатом надмірного лісокористування. І ми говоримо також так, тому що які збитки ми маємо колосальні від цих паводків, які величезні затрати треба нести державі, щоб відновити дороги, мости, комунікації і так далі. А в районі розміщення букових пралісів таких паводків немає. Значить, це теж вклад, це теж внесок, правда? Ми його просто інколи не розуміємо, не оцінюємо. Ми ж розуміємо так, зрубав, вже є внесок. А то, що стоїть, дає інші результати. Надає інші так звані зараз екосистемні послуги. Це і повітря, і вода, і таке інше. Значить, це теж внесок у розвиток цього регіону. На відміну від заповідних гірських територій, найбільше потерпають від хижацького ставлення людей легкодоступні лісові масиви. Якщо говорити за статистику 2014 року, дійсно, одне з самих болючих питань – це самовільні рубки. Ну, цифри по управлінню лісового господарства Закарпатському за минулий рік – це 800 метрів кубічних виявлених самовільних рубок. Ну, 95% даних порушень передано органи прокуратури, міліції, суду на розгляді. Розглянуто практично десь біля 35% відшкодовано збитки по них. Цього року кожна колегія виноситься питання, мною особисто це питання розгляду самовільних рубок. І зараз дуже жорстко стоїть питання і по агенції лісового господарства, і по управлінню лісового господарства. Це виявлення і доведення до логічного кінця, щоб наказати лісопорушників. Ліс захищає від паводків та суховіїв, бо має величезне водорегулююче значення. Завдяки рослинності в лісі нагромаджується значна кількість вологи. На жаль, і тут людина показує себе не з найкращої сторони, зриваючи з метою наживи червонокнижні види рослин. Внаслідок зривання квітів для продажу на ринках, викопування цибулин для пересадки любителями, проведення меліоративних робіт в дубових, дубово-грабових лісах рівнинних територій, почали зникати рябчики великі, або, як їх ще називають в народі, зозуленці. І за те, що зозулі кухкаються, народ мудрий, значить, назвав їх зозуленцями. І ці зозуленці, слухайте, їх так мало. У нас всі місця, два місця зростання, здається, і всі на грані знищення.
букети, ви ж бачили, цілі букети на базарі продають. Отже, вона насінево не розмножується, тому що квіти зриваються, а вегетативне призводить до виродження. Отже, якщо будуть продовжуватися такі гангстерські знищення цих красот наших лісів, скоро ми будемо позбавлені цих красот, а наші діти будуть мусити побачені вже зображені у синтетиці. Тільки на Закарпатті у зоні букових та темнохвойних лісів зустрічається зникаючий вид лілії цибулинконосної. А така рослинка, як венерині черевички, зовсім зникла у наших лісах. Бачите, у них квіти такі, як черевички. Причому вони надзвичайно красиві, тому назвали іменем античної богині Венерині, найкрасивішої, значить, богині краси. А де вони росли? Ці? Вони росли в Рахівському районі, в околицях Бичково-Кобилецької, в пралісах. І краса її була причиною їх знищення. Позривали, понищили. Тепер ми роками ходимо, шукаємо, щоб щось знайти. І не можемо нічого не знайти. Ми вже, у нас є науково-дослідна лабораторія охорони природних екосистем. Там дуже досвідчені науковці з вченими ступенями. І вони захистили свої дисертації по науковим розробкам, зв'язаним із сучасним станом, біологією, ранньовесняних, особливо рослин, це найбільше тем. І ось ми ходили, шукали і не знаходили. Ми розробляли і такий проєкт, щоб ми із Словаччини, де вона ще росте, взяли і адаптували або акліматизували її в області. Але це вже не те. Справа в тому, що кожна рослина має свій генофонд, свої гени, які формуються, накопичуються протягом всього життя виду. І цей вже генофонд назавжди пропав для людства і для природи. Потерпає ліс не лише від горе дорослих, а й природних чинників. Так вітровал, який пройшовся лісами Закарпаття минулого року, наніс немалої шкоди лісовому господарству області. Ну, причина вітрувала, що сильно перед цим пройшли ливневі дощі, і сама земля була дуже сильно-сильно зволожена. Прямо під корінням, коли виверталося коріння, прямо по коліна 40-50 сантиметрів води були. У травні 2014 року прийшов буревій районами Великоберезнянським, Перечинським, Свалявським, де було пошкоджено біля 400 тисяч кубометрів насаджень площею 5700 гектарів. Якщо говорити на сьогоднішній день, організована робота працює біля 30 бригад і освоєно, якщо говорити по площі, то біля 80%, по кубометрі близько 55% даного лісу. Це є саме пріоритетне і саме важливе завдання, яке ми повинні виконати до червня місяця. В Кам'яницькому лісництві до розчистки вітрувальних завалів залучили досвідчених лісових заготівельників. Адже розчистка вітрувалів належить до робіт з підвищеною небезпекою. Люди високої кваліфікації, так як робота на розробці вітрувальної деревини є дуже-дуже небезпечна. А чому вона небезпечна? Тому що ліс повалений хаотично. Не можна оприділити у деяких випадках степінь риску. Проте Юрій Келемен із задоволенням згадує перший вітровал на початку своєї трудової діяльності в Ущорній Тячівського району нашої Закарпатської області. Тоді він побачив, наскільки це небезпечно для життя, і вирішив спочатку набратися досвіду, а потім вже розчищати вітровали і заготовляти деревину довжиною до 40 метрів. Ну, приходилося розробляти лісосіку вітровальну в Ущорні. Так як були необучені молоді люди, значить, при початку розробки лісосіки, при вальці обрубки дерева, значить, було дерево пішло вібрировано, так що ми після того оставили роботу, попросили людей, які знають роботу, які можуть то робити, і
тому що без опиту, без кваліфікації на розробці вітрувальної деревини нічого робити. Враховуючи небезпеку, на лісовій тровалі працює досвідчена комплексна лісозаготівельна бригада. 6 чоловік, вальщик, розкрижовщик, тракторист. Люди кваліфікації, які вже працюють більше 10 років у лісі. Так що кваліфікація є відповідна. Відрадно те, що в цьому році вже на практиці розпочався процес приєднання до структур лісового господарства так званих агролісів. Працюємо вже частинами. На сьогоднішній день Бериївський район практично вже розпорядження підписано і ліси приєднані до структури Держлісгоспа Бериївського. Приєднання агролісів покладе край їхньому розбазарюванню та посприяє лісовідновленню на даних територіях, бо альтернативою вирубаному дереву, звичайно, є посаджене. Тому створення нових лісових насаджень в обсягах, що перевищують їх вирубування, одне з основних завдань лісівників. А акція «Майбутнє лісу в твоїх руках» допомагає залучати до лісовідновлення і широку громадськість, в тому числі і школярів. А це значно збільшує площі посадки зеленого друга. Лісівники Закарпаття будуть активними і в цьому ювілейному 10-му році з часу започаткування акції. Управління лісового господарства в цьому році заплановано посадити 3100 гектарів лісу. Із них лісових культур – це 1200 гектарів. Це в основному породи, якщо брати Раківський, Тячівський район, це хвойні насадження ялина, ялиця. Якщо брати Бергівщина, Виноградівщина – це дуб, ясінь, явор, більш наші закарпатські породи. Почато вже неділю назад посадка лісу, це в основних районах Виноградівщини і Бериївщини. Вже практично на 70% це низовинні райони, де посадка зроблена. Ну і контроль, і організація, це остальна посадка, 1200 гектарів культур повинно посадити в управлінні лісогосподарства у весняний період. Тож лише мудре та дбайливе ставлення до зеленого друга сприятиме його відновленню та примноженню.